Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Коли сили оборони України знищили велику кількість новітньої техніки ЗСРФ під час контрнаступу на Харківщині, окупанти почали перекидати на фронт застарілі моделі. Нині там з'являється техніка, яку Росія нібито зняла з озброєння ще до повномасштабної війни. Але на тлі дефіциту військової техніки в усіх підрозділах окупаційної армії її в країни агресора ще багато. На це вказав речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Чараватий в ефірі каналу Фрідом. За його словами Наприклад, на Маріупольському напрямку загарбники використовують БМП-1, дуже стару модель бойової машини піхоти. Росія хвалилася перед війною, що вони вже її не використовують, зняли з озброєння, і в них що найменше, що є, це БМП-2 і в більшості підрозділів БМП-3, зазначив військовий. Він підкреслив, що для росіян БМП-3 є новою моделлю, розробили її ще за часів радянського союзу, але доопрацьовували вже в РФ. Крім них ЗСУ помічають на фронті російські БМД-1, бойові машини Десанту 1970-х. Також окупанти використовують старі зразки гармат. На кшталт Д-20, і інші старіші найменування, а ще виготовлені понад півстоліття тому танки Т-62. Тобто, ми чітко бачимо, що вони вже залізли в склади тривалого зберігання. Без них армія РФ не може справлятися з тим, щоб укомплектувати підрозділи, пошарпані війною, яка триває понад рік, пояснив Чариватий. Він наголосив, що в усіх без винятку бригадах російського окупаційного війська відзначається недокомплект бойової техніки. До слова, за даними аналітиків, Орікс на початок квітня 2023 у війні проти України армія РФ втратила. Більше 10 тисяч військової техніки, зокрема, це дві треті запасу танків і майже половина БМП. Як зазначається в проєкті, втрати насправді можуть бути приблизно на 20% вищі, оскільки враховано тільки ту техніку ворога про знищення чи захоплення якої є підтвердження у вигляді фото чи відео. Найбільше росіяни втратили у війні танків 1908 одиниць, а також бойових машин піхоти 2288 одиниць. Зокрема, втрати сягають 65% від усієї кількості танків та 44% від кількості БМП, які Російська армія мала торненням у лютому 2022 року, не враховуючи техніку ворога, що перебувала на зберіганні. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!